інцидент, який вчора стався на державному кордоні України в Шегині. Як на мою думку, цей інцидент абсолютно не потребує жодних політичних коментарів. Виключно ми маємо коментувати і будемо коментувати виключно в правовому полі. 26 липня я видав указ, яким припинив громадянство пана Саакашвілі на підставі подання органу центральної виконавчої влади Державної міграційної служби, де були абсолютно чітко передані в адміністрацію президента, перевірені ними, вони несуть за це відповідальність, факти фальсифікації і подання недостовірної інформації при отриманні громадянства. Президент не може прийняти жодного іншого рішення, бо це була злочинна бездіяльність, якщо ми пропускаємо ці факти без реагування. В будь-якій правовій державі особа має право оскаржити будь-який нормативний акт в адміністративному суді, в даному випадку в Вищому адміністративному суді. І я, як президент, безумовно виконую будь-яке рішення суду. Не подобається рішення українських судів, є Європейський суд з прав людини. Це правова площина. Пройшло більше полутора місяців. Ніхто до суду не подавав. Ні представники, ні направили відповідне звернення поштою. І суд витребує всі документи і прийняв законне рішення. Замість цього скоєний злочин. Бо є конституційний принцип недоторканності державного кордону. Це питання національної безпеки держави. І мені байдуже, хто порушує державний кордон. Чи бойовики на сході, чи політикани на заході. Має бути абсолютно чітка правова юридична відповідальність. В той же час я вважаю, що наші прикордонники, які найкращим чином себе зарекомендували під час антитерористичної операції, вчинили правильно, не застосувавши зброю, на застосування якої вони мали повне юридичне право. Не дали розмурхати пожежу, конфлікт всередині країни, чого, власно кажучи, ці політикани добивалися. Зараз, на моє глибоке переконання, це справа правоохоронних органів. І вони почали діяти. І залишимо політику політикам, злочини правоохоронцям, прокуратурі, суду. Це норма і формат, який має діяти правова держава. Я сподіваюся, що цей пан буде в належний час так само і з таким же завзяттям пробиватися в Грузію, як він намагався потрапити в Україну. Дякую. І переходимо до... Дякую.